Тривожно в російському Новоросійську. Там сталася бавовна на воді. Ти ж розумієш, що це горить? Не горить нічого і взагалі потір нєт. Приблизно так Міноборони РФ відреагували на удар у ніч проти 4 серпня по військово-морській базі в Новоросійську, заявивши, що це атака морських дронів ЗСУ. Але, цитую, два морські безекіпажні катери були візуально виявлені і знищені. Я думаю, вони попали в этот маяк. Вот там люди, потому что они отплывали от этой лодки. Это лодка или маяк? Тим часом російськими пабліками розлетілося відео із нахиленим на бік десантним кораблем ВМФ РФ «Оленегірський гірник» і те, як підбите судно урочисто намагаються відбуксирувати до берега. Взагалі, кажется, да, сильно крен. Крен у нього большой. Тонет, поки його тянуть. Он каждый раз, когда они его тянут, он накреняется. А ось і відео за кілька секунд до удару по ворожому кораблю із того самого морського дрона. Попередньо це була спільна операція Служби безпеки України та ВМС. На відео видно, як надводний дрон СБУ, насичений 450 кілограмами тротилу, атакує ворожий корабель, де перебуває близько 100 осіб екіпажу. Це не перша атака безекіпажних катерів на російський флот. Восени торік припливало на базу Чорноморського флоту в Севастополі. Програма створення українських безпілотників надводних, вона виходить дійсно на новий рівень. Він, до речі, в режимі онлайн оператор коригує, куди він пливе, що він влучає. І ось це влучання було ще раз показовим через те, що змогли дотягнутися майже за 400 кілометрів від нашої території до території Риги. Саме підбиття Оленегірського гірника, додає експерт, не зменшить кількість запуску Росією ракет, бо корабель не є носієм калібрів. Натомість це відчутний удар по системі безпеки Росії. Потенційно цей корабель міг використовуватися в російських планах, запланований для десанту в Одесі або в Миколаїві. То зараз цей корабель 100% вже не прийме такої участі і з планів його можна викреслювати. Принаймні, я думаю, на найближчі півроку так точно. Для Кремля це дійсно ляпас. І ще один ляпас вже наступного дня. На цей раз у Керченській протоці. Все почалося з повідомлень про вибухи в районі Кримського мосту. Внимание на рейде Темрюка, говорит Кавказ трафик. Наблюдается в Керченском проливе атака дронов беспилотных, надводных и воздушных. Є інциденти в Керченському проливі. Ще одне морське судно тепер вже в Керченській протоці підбито морським дроном. На цей раз уражено російський танкер «Сіг». Ось так чудово він виглядає зсередини після нічної атаки, показує ЗМІ РФ. Пошкоджена машинна зала, підтвердили у морському рятувально-координаційному центрі Росії. Рухатись танкер сам тепер не може, стоїть на якорі. Підкажіть, у вас плани які? Ви стоїтесь там на якорі? Самі ми не можемо переміщатися без буксиру, все, машина повністю затоплена. За інформацією українських ЗМІ, «Сіг» перевозив авіаційне паливо з окупованого Криму до Сирії, за що був внесений Сполученими Штатами Америки до санкційних списків. А джерела в Службі безпеки України знову підтвердили – це їхніх і військово-морських сил рук справа. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями РФ чи Керченським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Останніми днями в Криму неспокійно. Міноборони РФ заявляють про атаки десятки безпілотників. Було голосно і в тимчасово окупованих Запорізьких, Бердянську та Мелітополю. Є влучання по прямих скупченням ЗС Росії. Ірина Марків, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.